Привіт, мене звати Діякова Анастасія. Я радник з питань безпечного інтернету для кожної дитини при віце-прем'єр-міністрі, міністрі цифрової трансформації. А також я засновник першого в Україні освітнього проєкту щодо захисту дітей від сексуального насильства «Stop Sexting». І сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку дітей в інтернеті. Ну що, давайте починати? Хотіла б вам трошки розповісти спочатку про проект Stop Sexting. Ми його реалізуємо з трьома партнерами: компанією «Київстар», Міністерством цифрової трансформації та уповноваженим президентом України з прав дитини. Також вам розповім про нашу команду. Це команда чудових дівчат, які творять неймовірні речі, про які ви дізнаєтеся трошечки пізніше. І так, світ в онлайні. Сьогодні ми бачимо, що 57% людей має доступ до інтернету. Але ж, якщо чесно, мені здається, що під час карантину таких людей стало ще більше. Плюс 1 мільйон нових користувачів кожного дня. І 45% населення планети мають профіль у соціальних мережах. Але ж також в інтернеті багато і дітей. Що ж ми знаємо про дітей в онлайні? Лише кожна третя дитина повідомляє, що завжди почувається безпечно в інтернеті. Разом із тим, 11% дітей ніколи не почувають себе в онлайн безпечно. Серед усіх країн від 3 до 44% дітей повідомляють, що ніколи не думають про онлайн-знайомства, як про безпечне для них. І близько 11% дітей вважають навпаки, тобто вони вважають, що знайомства в інтернеті цілком безпечні. Про це ми теж сьогодні поговоримо детальніше. Що ми маємо по Україні? 92% дітей до 12 років вже постійно користуються інтернетом. Разом із тим, 67% дітей, тобто абсолютно більшість дітей, бачили в інтернеті те, що їх засмутило. Кожна третя дитина готова зустрітися з незнайомцем з онлайну. Це мене насправді шокує найбільше. І 60% дітей готові звернутися до батьків. Як ви думаєте, скільки батьків знають, що робити, якщо дитина стикнулася з якимись проблемами в інтернеті? На жаль, лише 15% батьків. Які ж це можуть бути проблеми? Давайте про це поговоримо детальніше, тому що для того, щоб захищати дітей в онлайні, ми маємо спочатку знати, з чим вони взагалі можуть стикнутися в інтернеті. Тому сьогодні ми з вами проговоримо про три категорії ризиків. Перша з них – це будуть матеріали, тобто те, що дитина може побачити в інтернеті. Друга категорія – це вчинки, тобто що дитина може зробити в інтернеті. І третя – це контакти – безпечні чи небезпечні онлайн-знайомства. Ну що ж, давайте починати. Перша наша категорія – це контент, тобто матеріали. В інтернеті безліч абсолютно різного контенту, з яким дитина може зіткнутися. Дуже часто навіть випадково. Це може бути візуалізація насильства, якої зараз безліч просто в інтернеті. Це також може бути порнографія, про неї ми поговоримо детальніше. І це може бути контент, що шкодить. Ми дуже багато чули про суїцидальні різні групи, також ми чули про блогерів і влогерів, які не завжди пропагують цінності, які ми хочемо, щоб мали наші діти. І безліч інших тематик, з якими дитина може зіткнутися в онлайні. Що ж це може бути ще за контент? Діти бачать шкідливий контент в середньому щомісяця. Найчастіше це прояви ненависті. Також це може бути насильство, контент, що підштовхує до анорексії, ми бачимо, да, з вами відсотки. Пропаганда наркотиків, спонукання завдати собі шкоди і навіть пропаганда суїцидів. Це міжнародне європейське дослідження, яке було проведено на початку цього року. В Україні, на жаль, поки що такого дослідження немає, але ж цифри зазвичай дуже корелюються між різними європейськими країнами. Що ж ми маємо про порнографію? Вам говорила, що ми трохи детальніше про неї поговоримо. Бачимо, що 39% хлопців та 23% дівчат до 18 років спостерігали в інтернеті сексуальне рабство. Кожен третій хлопчик бачив матеріали зоофільного характеру. І 15% хлопчиків бачили матеріали насильства над дітьми сексуального. Про що це нам говорить? Про те, що порнографія, яку ми з вами могли випадково побачити в дитинстві, дуже різниця від тієї порнографії, яку можуть побачити в інтернеті сучасні діти. Ще одна особливість в тому, що контент, який ми з вами могли бачити, він був дуже обмежений. Це міг бути один телеканал, чи одна якась касета, чи журнал. Але ж той контент, який бачать наші сучасні діти, він не обмежений в кількості. Достатньо просто зайти в інтернет, вбити якісь слова, які дитина шукає, коли вона не отримує знань від батьків чи від спеціалістів щодо сексуальної освіти, і вона раптово потрапляє на порнографічний контент. Тому для багатьох сучасних дітей порнографія стає
таким тьюторіалом, керівником щодо сексуального життя. І це насправді дуже лякає, бо в дітей виникають очікування, які не реалізуються у реальному житті. Або вони намагаються себе поводити в сексуальних стосунках таким чином, як насправді вони не мають себе поводити. Тому дуже важливо пояснювати дітям, що порнографія – це, в принципі, як зоряні війни. Ми ж не віримо, що зоряні війни – це правда. Так само порнографія – це кіно для дорослих, в якому дуже багато речей не так, як вони відбуваються насправді. Так, рухаємо з вами далі. Ми з вами проговорили про матеріали, які дитина може побачити в інтернеті. А зараз давайте перейдемо з вами до вчинків. Які ризиковані вчинки дитина може робити в інтернеті? І перше з таких вчинків – це в нас буде кібербулінг. Це насправді найпоширеніший ризик, ну, після контенту, який дитина може побачити в онлайні, з яким дитина стикається в інтернеті. Бачимо з вами статистику щодо кібербулінгу, що 12% дівчат, 15% хлопців в Україні страждають від кібербулінгу. Це найпоширеніший ризик насправді для дітей в онлайні. А по мірі дорослішання дитини ці статистичні дані вони збільшуються, бо дитина більше часу проводить в онлайні, і вона стикається також з різними іншими проблемами в онлайні, що також підвищує ризик. Найчастіше діти стикаються з такими видами кібербулінгу, як розповсюдження неправдивої інформації, наприклад, коли про дитину створюють неправдиву сторінку, і там починають поширювати якісь чутки. Або коли в групах класу, вайбері, чи телеграмі, чи ватсапі починають також поширювати якісь плітки. У нас навіть був випадок, коли однокласники намагалися продати свою однокласницю на сайті оголошень як хатню тваринку. Тому діти дуже креативні, і, на жаль, вони свій креатив часто використовують не на користь іншим дітям. А також це може бути викрадення, як від кібербулінгу, викрадення іншими акаунтів дітей. Тобто, коли дитина, наприклад, забула закрити свою сторінку, чи хтось зламав її сторінку, дізнався пароль, і починає постити неправдиву інформацію чи образливу інформацію про цю дитину. Щодо інших видів кібербулінгу, це може бути виключення дитини, наприклад, з групи класу чи групи школи. Також залишення образливих коментарів чи переслідування дитини по всьому інтернету. Тобто, наприклад, якщо дитина зареєстрована в декількох соціальних мережах, то люди, які хочуть завдати шкоди, починають переслідувати її по всім тим соціальним мережам, всюди залишаючи про неї образливі коментарі. Що робити, якщо дитина потерпає від кібербулінгу? Давайте покроково подивимось ці рекомендації. Ми даємо школі, які працюють в Україні, але ж в більшості вони будуть корисні іншим спеціалістам і іншим школам по всьому світу. По-перше, треба поговорити з дитиною про те, що відбувається, і підтримати її. Це нам, дорослим, часто здається, що світ онлайн і офлайн – це два різних життя, і онлайн, ну, – це якби такий вигаданий світ, який дуже мало впливає на наше офлайн-життя. Насправді, сучасні діти, вони не можуть розрізнити онлайн і офлайн, і для них це єдиний світ, який існує одночасно. Тому, якщо дитина потерпає від кібербулінгу, це для неї так само травматично, як булінг чи цькування, з яким вона може зіткнутися в звичайній школі, наприклад, чи в звичайному гуртку. Тому дуже вас прошу відноситися до цього уважно і говорити і підтримувати дитину, якщо ви дізналися, що вона стикнулася з кібербулінгом. Ще одна особливість кібербулінгу в тому, що звичайний булінг частіше за все закінчується за межами школи. Кібербулінг переслідує дитину і після навчання, і в вихідні дні, і вночі. Тому він залишається з нею якби весь час. І це дає особливого стресу дитині. Тому треба поговорити з дитиною, попросити її зробити копію образливих повідомлень на свій телефон, не на ваш телефон, тому що це докази. А поговоріть з дітьми, які створили ці повідомлення, якщо ви можете про це дізнатися, і розповісти їм про те, що вони, в принципі, порушують закон. В Україні є закон, який визначає таку відповідальність за булінг, тому якщо діти навіть булять когось в інтернеті, вони теж порушують цей закон. Разом із тим, треба звернутися в службу підтримки соціальних мереж з проханням видалити ті контент, як такі, що ображують дитину. Якщо такі матеріали з'явилися в групах класу, то треба теж учасників попросити видалити ті контенти, його не розповсюджувати, тому що вони, знову ж таки, порушують закон про булінг. Якщо матеріали вже розповсюджуються, то треба просити дітей їх видаляти
і в соціальні мережі знов ж таки звертатися теж з проханням ті матеріали заблокувати. Разом з тим, ви можете скаржитися на сторінки, де розміщені ті матеріали, чи на сторінки дітей, які розміщують ті матеріали, і службі підтримки соціальних мереж буде в цій ситуації підключатися. Разом з тим, по законодавству України, школа має втрутитися в цю ситуацію і має бути підключена поліція для вирішення таких проблем. В Україні вже є судові рішення, коли дитина ставала жертвою кібербулінгу і застосовувався закон саме про булінг. Разом з тим, слідкуйте за емоційним станом дитини і підтримуйте її. Зверніть також увагу на емоційний стан булера і свідків, бо дуже часто саме діти, які ображають когось, перш за все потребують допомоги. Так, що ще нам треба знати про інтернет? Дуже важливо знати, де саме діти проводять свій час в онлайні. І в більшості це не Facebook. Що ми можемо поговорити про соціальні мережі? Зараз найбільш поширена соціальна мережа серед українських підлітків – це TikTok. Це соціальна мережа, подібна до неї лайки, в якій люди записують короткі відео, і вони можуть мати дуже різний зміст. Разом із тим є Snapchat, в якому повідомлення зникають за 24 години, тому діти можуть постати туди дуже ризикований контент, який вони не наважилися би опублікувати, наприклад, в Інстаграмі чи в Фейсбуці як публікацію, але ж вони вважають, що в Snapchat все зникне, тому якби не страшно. А ми маємо YouTube, в якому можемо мати матеріали також насильства, порнографії, на щастя, там нема. А також дуже популярний серед українських підлітків Інстаграм, але ж про який ми чуємо дуже багато нарікань від підлітків, особливо дівчат, що дуже багато знайомств, які закінчувалися насильством сексуальним в онлайні чи в офлайні, починалися саме в тій соціальній мережі. Маємо Telegram, в якому є секретні чати, які можуть зникати за годину, і всі докази для поліції зникають, якщо злочинець і дитина там спілкуються. І маємо ще дві мережі, там було Discord, одна з них це для спілкування для учасників соціальних онлайн-ігор, і інша це онлайн щоденник, в якому діти можуть і підлітки, і дорослі залишати дуже різний контент, і, на жаль, там дуже багато порнографії. Що ми в основному маємо знати про ці соціальні мережі? Перше, якими мережами діти користуються, що вони там роблять, пам'ятати про те, що доступ для всіх соціальних мереж дозволений лише з 13 років, а Telegram взагалі з 16. Розповідати дитині про те, що вона не встановлювала геолокацію, щоб її сторінка була закрита від незнайомих людей і щоб вона не спілкувалася з незнайомцями. І ми з вами переходимо до другого виду вчинків, які можуть бути ризикованими для дитини – це секстинг. Секстинг – це надсилання інтимних фото чи відео з використанням сучасних засобів зв'язку. Є дуже багато причин для секстингу, основний з них – це бажання отримати компліменти чи підвищити самооцінку. І є ще одна з них. Це ілюзія спальні. Ілюзія спальні каже нам про те, що дитина, перебуваючи вдома, набагато ризиковіше поводить себе в онлайні. Тому що їй здається, ну як мої дії, які я роблю в своєму телефоні, знаходячись у себе в спальні, можуть спричинити якісь проблеми у моєму реальному житті. І кожна третя дитина повідомляє, що їй набагато легше бути собою в онлайні, і також, що вона може висловлювати в інтернеті те, що ніколи не наважувалася би висловити в реальному житті. Дуже часто на заняттях я люблю запитувати дітей, скільки вам потрібно часу, щоб почати довіряти в онлайні. І відповіді дітей дуже різняться. Але ж є одна відповідь, яку я чую найчастіше, яка мене дуже лякає. Як ви думаєте, яка це відповідь? На жаль, це те, що діти кажуть, що вони починають і можуть починати довіряти людині, з якою вона познайомилася в онлайні, лише після першої зустрічі. І це нам каже, що, як ми пам'ятаємо, кожна третя дитина в Україні готова зустрітися з незнайомцем з онлайну. І, на жаль, ми чуємо все більше і більше кожного дня випадків, коли діти стають жертвами зґвалтувань після знайомства в соціальних мережах, після знайомства в онлайні. Тому дуже важливо говорити з дітьми про те, що зустрічатися з людьми з онлайну небезпечно, і краще без супроводу батьків цього не робити, бо наслідки можуть бути дуже різними. Які ж можуть бути наслідки секстингу? Є декілька варіантів розвитку подій. Один з них – матеріали нікуди не йдуть і залишаються між відправником і отримувачем. Тоді, в принципі, здавалося б, все нормально. Але ж ні. Дитина, яка надіслала ці матеріали, потрапляє в залежність від
отримувача, і отримувач може будь-якої миті почати її шантажувати. Але ж є інший варіант, коли ці матеріали починають вже поширюватися. Тоді дитина стикається з кібербулінгом спочатку в онлайн-просторі, потім з булінгом у реальному житті, і стикається також з проблемами при влаштуванні на роботу чи на навчання, коли вона стає більш дорослою. Це перше, що хочеться зробити, коли ми дізнаємося про секстинг, але ж, на жаль, це не найефективніша дія. Що ж робити? Треба зробити скріншот, де розміщені світлини. Звернутися дитині до дорослого, якому вона довіряє, і разом звертатися до служби підтримки соціальних мереж, якщо там були опубліковані ті матеріали, з проханням видалити ті матеріали. Якщо ж матеріали були розміщені в групах класу, то потрібно дітям розповісти про те, що вони порушують закон про розповсюдження дитячої порнографії, це до 12 років відповідальності, і діти мають видалити такі матеріали, не зберігати їх на своєму пристрої і не поширювати далі. Якщо ви знаєте, що діти поширюють якісь однокласники, наприклад, ці матеріали, треба зв'язатися з батьками тих дітей і проговорити з ними цю ситуацію. Скоріше за все, для них це теж буде дуже неочікувано. Можливо, на деякий час доведеться припинити користування інтернетом. Якщо ситуація не вирішується мирним шляхом, то необхідно звертатися до поліції. І зараз я вам хочу розповісти, що ще можна зробити. Дуже часто, знаходячись в ситуації стресу, нам важко зорієнтуватися, що треба робити. Або у дитини не завжди є поруч дорослі, батьки, чи вчителі, чи спеціалісти, яким вона довіряє. Що тоді можна зробити? Саме для такої задачі ми створили чат-бот, яким ви можете скористуватися на сайті проєкту Stop Sexting in UA, я далі дам посилання на цей сайт, або знайдіть цей чат-бот в Телеграмі. Stop Sexting Bot, ось праворуч, ви можете його побачити. В цьому боті ви можете отримати відповідь на різні запитання, що робити, якщо хтось вимагає у вас інтимні матеріали, якщо вас шантажують такими матеріалами, якщо вони стали поширюватися, і що робити, якщо ви в інтернеті знайшли чиїсь матеріали такого характеру, і ви бачите, що це сексуальне насильство над дитиною, то що робити? Саме в цьому чат-боті ви зможете знайти відповіді. На сайті і в Телеграмі вони однакові, ці чат-боти, тому запрошую вас спробувати щодо цікавості просто спробувати ці інструменти також. А що робити дорослим, якщо ви дізналися про секстинг серед дітей? По-перше, треба запитати дітей, чому такі матеріали були зроблені, кому надіслані і чому почалося поширення. Ті відповіді вас можуть здивувати і показати вам, що ситуація геть інша, ніж та, якою ви спочатку думали вона є. Не треба дивитися ці матеріали, бо це завжди великий сором для дітей. Не додавати популярності цим матеріалам. Тобто, якщо хтось десь розмістив в соціальних мережах, не треба коментувати чи ставити дизлайк, тому що таким чином ця публікація лише підіймається нагору. Треба зробити копію повідомлень на пристрої дитини, поговорити з батьками дітей і поговорити з дітьми, які розповсюджують ті матеріали, як ми з вами вже зазначали, звернутися в службу підтримки соціальних мереж і наполягати на видаленні матеріалів дітьми. І якщо не вдалося нам вирішити цю ситуацію, то треба звертатися в поліцію. Тобто тут ми бачимо з вами алгоритм дій для спеціалістів. На попередньому слайді, можу його зараз повернути, ось тут ми бачили з вами план дій для дитини. Тобто це рекомендації, які ви можете дати дитині. А це рекомендації для вас, для спеціалістів. Так, ми з вами проговорили про ризики, які стосувалися контенту, проговорили про ризики, які стосувалися дій, це в нас був кібербулінг і секстинг, і проговорили про ризики, зараз будемо говорити про ризики, які стосуються контактів. Це наша третя категорія, і це буде сексторшн і онлайн-грумінг. Сексторшн – це налагодження довірливих контактів із дитиною, з метою отримання приватних матеріалів для подальшого, тобто інтимних фото чи відео, для подальшого шантажування дитини тим, що матеріали будуть розповсюджені, і вимагання від дитини додаткових матеріалів для продажу чи грошей за те, що матеріали не будуть розповсюджені. Другий варіант ризику – це онлайн-грумінг.
цьому варіанту налагоджуються довірливі стосунки з дитиною з метою сексуального насильства в інтернеті, коли дитину вимагають робити певні сексуальні дії перед камерою. І, наприклад, в Швеції вже є перше судове рішення людині, яка ніколи в офлайні не зустрічалася з дітьми, бо вони жили навіть на різних континентах, але ж людину визнали винною зґвалтування дітей. Тому що такі страшні речі вона вимагала дітей робити перед камерою. Але ж є випадки, коли таке насильство відбувається і в офлайні. І, на жаль, все частіше і частіше в Україні, по всьому світу ми бачимо ситуації, коли люди втираються в довіру дитині в онлайні і далі скоюють ці злочини в офлайні. Так, що ми бачимо? 43% дітей спілкуються з незнайомцями в онлайні. 20% дітей, кожна п'ята дитина, отримують інтимні фото від незнайомців. 14% зустрічаються з незнайомцями. Бачимо дуже різні статистичні дані, зважаючи на те, якого віку дітей ми опитуємо. І 11% дітей надсилають незнайомцям інтимні фото. Разом із тим, американська організація SORN провела дослідження і опитала 2100 дітей, які стали жертвами секс-торшену або грумінгу. І вони дізналися, що 62% дітей погоджувалися на вимагання і шантажування. Разом із тим, в абсолютній більшості випадків, 68%, ми бачимо, що вимагання не закінчувалося. Тобто дитина йшла на поступку, робила те, що в неї вимагали злочинці, але ж ці вимагання продовжувалися. І кожна четверта дитина була молодша 13 років. Це відповідь нам на питання, коли треба починати говорити з дитиною, можливо, в 12, чи в 14, чи в 15. Ні, ми бачимо, що молодше 13 років кожна четверта дитина. Тому, будь ласка, як тільки ви бачите, що в дітей з'являється доступ до інтернету, чи з'являється власний гаджет, починайте вже говорити про безпеку в онлайні. Де можна дізнатися більше? Я не впевнена, що ми сьогодні про всі теми зможемо вам з вами поговорити дуже детально, але ж спеціально для батьків і спеціалістів ми записали різні освітні відео, які ви можете знайти на YouTube-каналі Stop Sexting Ukraine. Деякі з цих відео можна також показувати дітям. Наприклад, є 10-хвилинне відео Європолу, яке дуже детально, наприклад, двох реальних дітей, хлопчика і дівчинки, показують, як відбувається секс-торшен, як відбувається грумінг, і що треба робити в цій ситуації. Разом із тим, тут ви можете знайти матеріали для дорослих, які дадуть вам додаткову інформацію про те, як поговорити з дитиною про сексуальне насильство в онлайні, або як поговорити про порнографію, або що робити, якщо це сталося. Трохи ще статистики. Internet Watch Foundation – це міжнародна організація, яка шукає і видаляє, і допомагає блокувати по всьому інтернету матеріали, що зображують сексуальне насильство над дитиною, тобто дитячу порнографію. І ось кожні 5 хвилин вони фіксують нову веб-сторінку, що зображує сексуальне насильство над дитиною. І найстрашніше, можливо, тут те, що кожен третій матеріал зараз – це селфі, тобто матеріал, який робить сама дитина. І тут є два варіанти, чи діти це роблять самі, як результат секстингу, да, бо вони хочуть проявити свою сексуальність чи отримати компліменти. Але ж є ще інший варіант, коли в дітей вимагають такий контент і далі його продають. Тому проблема, на жаль, це дуже велика, хоча нам здається, як сексуальне насильство може відбуватися в онлайні. Ну, це дуже важко уявити, але ж реальність вже ось така. Да, ми бачимо, що разом із тим 40% тих матеріалів містять зображення дітей молодших за 10 років, кожна третя селфі, як я вже зазначала. Також в нас є ціна онлайн-трансляції сексуального насильства над дитиною, ці цифри мене завжди просто шокують. І 46 мільйонів унікальних зображень насильства над дітьми зберігаються в базі Європолу. І якщо раніше це були матеріали, які були якісь студії, де знімали дітей, ці матеріали продавалися. Сьогодні для злочинців дуже легко налагодити контакт з дитиною в онлайні і почати в неї вимагати такий контент для того, щоб далі його продавати. Що можна робити, якщо ви десь побачили такий контент? Найкраще, що ви можете зробити, це повідомити про ці матеріали з двох причин. Ось тут внизу ви бачите посилання, куди можна повідомити. Це сайт Stop Sexting in UA. І ми бачимо, якщо ви вже, якщо фото дитини або ви знайшли такі матеріали в інтернеті, то варто повідомити на цей сайт. З яких причин? Я вам казала, що є дві причини. Перша причина, якщо ви повідомляєте про такий контент, це значить, що ця дитина, вона
отримає надію і шанс на те, щоб бути врятованим. Тому що поліція дізнається про цей контент, і вона починає розслідування, починає шукати цю дитину. І другий момент – це те, що матеріали, скільки часу вони перебувають в інтернеті, стільки часу продовжуються ці злочини проти дитини. Тому що дитина вже може бути врятована, але ж вона розуміє, що ці матеріали десь продовжують гуляти мережею. І хтось бачить, як насильство над нею відбувається. Тому дуже важливо, щоб ми ці матеріали про них повідомляли і їх далі видаляли і блокували. Сексторшн, тобто вимагання, да, чи онлайн-грумінг. Що треба робити дитині? Це порядок дії для дитини. По-перше, дитина має припинити листування, бо чим далі ми листуємося з цим злочинцем, тим більше в нас втягують в цю протиправну діяльність. Не надсилати фото чи гроші, бо, як ми бачили, злочини лише продовжуються. Не зустрічатися зі злочинцем, знову ж таки, зробити копію листування, бо це може бути нашим доказом. Відразу звертатися до дорослого і разом звертатися у поліцію. Бо це злочин, це розбещення, це вимагання, це шантажування, навіть може бути виготовлення дитячої порнографії, втягнення в таку діяльність. Тому по нашому законодавству дитина має і може бути захищена від цього. Чому варто вчити дітей? Спілкуватися лише з людьми, яких вони знають в реальному житті, щоб діти не спілкувалися з тими, кого вони не знають. Сторінка, щоб була закрита, і список друзів також. Не вказувати в мережі свою приватну інформацію, наприклад, адресу, номер школи чи номер телефону. І всі матеріали в особистих повідомленнях і в публікаціях перевіряти за тестом білборду. Тобто, коли ми хочемо щось опублікувати чи надіслати, подумати, чи готові ми побачити ті матеріали на великому плакаті біля нашої школи чи біля дому моєї бабусі. Якщо ви готові побачити такі матеріали, значить ви можете їх надсилати і публікувати. Якщо ні, то значить ті матеріали краще залишити у себе або взагалі видалити. Разом із тим, хочу розповісти спеціалістам про те, як же ж працювати з дітьми над цією проблемою. Спеціально для спеціалістів, для вчителів і інших представників осіб, що працюють з дітьми, ми розробили уроки. В нас є уроки для дітей з 7 по 11 клас, ви можете всі ті матеріали знайти на сайті. «Інтимні селфі в інтернеті» він називається. Цей урок, він будується навколо відео Європолу, про яке я вам сьогодні вже розповідала. Тобто ми з дітьми дивимося цей відеоролик, і далі в нас починається обговорення всім класом і в групах, і ми робимо певні висновки. Тому ми вчимо дітей на реальних історіях, як це відбувається в реальному житті, а не просто залякування. Я взагалі вважаю, що просто лекції для дітей – це дуже сумно і нудно, тому ми намагаємося використовувати такі інтерактивні формати. Також для старших дітей 9-11 класу і для 7-8 в нас є квести. Тут взагалі мінімальна треба участь спеціалістів чи вчителів для того, щоб таке провести. Ви просто друкуєте ті матеріали, є певна схема, ви розкладаєте їх по класу, і 45 годин просто діти в шаленому захваті знаходять ці відповіді, працюють з різними завданнями, і вони в цих двох варіантах наслідують історіям реальних, умовно реальних дітей, які стали жертвами секстингу, грумінгу або сексторшену. Тобто вони дізнаються про те, що треба робити було через історії реальної дитини, шляхом якої вони йдуть. Також цього року ми розробили урок для 5-6 класу, бо все частіше вчителі просили зробити щось для менших дітей. Вони ж починають користуватися інтернетом набагато раніше. Тому для 5-6 класу в нас теж вже є урок. Ви можете знайти його в папці 5-8 клас. І цей урок, він складається з декількох коротких ігор, бо розуміємо, що для менших дітей дуже важко довго тримати увагу. Тому ви можете брати чи весь урок і різні ігри проводити, чи можете брати частини цих уроків і проводити таку бесіду з дітьми. Зараз ми працюємо над уроками для 1-4 класу, для самих малючків 1-2 клас, в нас взагалі восени виходить книжка-казка про черепашку Хеппі, яку просять зняти її панцир. Не буду вам спойлерити, чекайте восени, буде книжка і буде також до неї урок, і я думаю, що буде навіть аудіокнига. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації, матеріалів щодо безпеки дітей в інтернеті, я запрошую вас подивитися також онлайн-курс. Він зовсім недовгий, ви можете його пройти десь за півтори години і дізнатися ще більше матеріалів на цю тему.
Тренди в Україні і світі. І так, ми з вами поговорили сьогодні про три категорії ризиків, з якими діти можуть стикнутися в онлайні, чому вони з ними стикаються, що робити спеціалістам, як попередити. Також я вам розповіла про інструменти, про уроки, про чат-бот, про лінію повідомлення про матеріали, які ви можете використовувати в своїй роботі. Зараз давайте трошки поговоримо про тренди. Що ми маємо спочатку в Україні? В Україні ми маємо зміни на рівні законодавства щодо захисту дітей в онлайні, в тому числі маємо закон про булінг, який регулює також і кібербулінг. Зараз до парламенту вже подані правки і рекомендації щодо криміналізації, зберігання і перегляду матеріалів, що зображують сексуальне насильство над дітьми, а також грумінгу, тобто налагодження довірливих стосунків із дитиною з метою сексуального насильства. Разом із тим розроблена національна стратегія захисту дітей в онлайні, яка включає в себе багато компонентів. Вона включає в себе компонент освіти, тобто це перегляд освітніх програм в школах, освітніх програм для вчителів, для спеціалістів, компонент роботи з Міністерством внутрішніх справ, тобто створення окремої команди, яка буде розслідувати такі злочини, підвищення кваліфікації, також додаткові технічні засоби для того, щоб такі злочини розслідувати. Окремий компонент в нас є для суддів і прокурорів, тому що ми розуміємо, що насильство в онлайні бросає нові якби виклики, і ми маємо їм відповідати. А тому оновлення таких програм дуже-дуже важливо. В нас є компонент роботи з Міністерством соціальної політики, де ми розробляємо також і підвищення кваліфікації, спеціальні послуги для дітей, які постраждали від насильства в інтернеті, тому що насильство, яке відбулося в офлайні, в звичайному житті, воно закінчується, коли ми рятуємо дитину фізично, і далі вона проходить реабілітацію. Діти, які постраждали в інтернеті, їх життя не відновлюється відразу після того, як їх врятували, тому що в інтернеті залишається цей контент, насильство чи образ цих дітей, тому вони можуть бути фізично врятовані, але ж ці злочини можуть продовжуватися. Тому для таких дітей ми маємо створювати окремі сервіси. Також є компонент роботи з індустрією, це встановлення певних правил і рекомендацій щодо їх роботи, забезпечення безпечного інтернету в школах, інформаційної компанії і ще безліч задач, які стоять перед урядом України для того, щоб наші діти були захищені в онлайні. Разом із тим, в вересні ми запускаємо першу в Україні консультаційну лінію для дітей, батьків і спеціалістів щодо безпеки дітей в інтернеті, куди можна буде позвонити і дізнатися більше інформації про соціальні мережі, про онлайн-ігри, про безліч питань, які можуть стикатися з дитиною в онлайні, і також, що робити, якщо ви стикнулися з певним ризиком в інтернеті. Тому запрошую вас теж телефонувати на цю лінію, в нас будуть також розроблені нові уроки для дітей. Це основні такі речі щодо України. Щодо світу, навколо чого зараз йде основна полеміка. Мабуть, найбільше обговорення зараз в світі – це питання сексуального насильства над дітьми в онлайні, тому що ми бачимо, що ці тренди, вони дуже сильно вистрілюють, особливо під час ковіду, коли більше дітей стало проводити час в онлайні, батьки зайняті, школи нема. Разом із тим, злочинці почали більше часу проводити в онлайні, бо в багатьох странах вони все, що знаходиться вдома, і можуть більше часу уділяти тим злочинам. Тому по всьому світу ми бачимо стрімке зростання випадків сексуального насильства над дітьми, і це така дуже гаряча проблема зараз, і всі країни намагаються її вирішити. Друге питання – це питання safety by design, тобто це встановлення правил для індустрії, бо, наприклад, для фармацевтичної індустрії в нас є правила, для харчової є, для виробників автомобілів є правила безпеки, які мають бути їх сервіси чи продукти для того, щоб вони були безпечними для користувачів. Для розробників додатків і різних інших онлайн-інструментів зараз таких правил нема. Є правила щодо безпеки даних, але щодо захищеності користувачів, їх психічно здоров'я, репутації, життя навіть, таких правил нема. Тому уповноважений Австралії з питань захищеності людини в інтернеті дуже активно зараз просуває ці питання для того, щоб такі правила з'явилися. Окремий тренд – це age verification, тобто перевірка віку.
Над цим дуже активно працює британська команда і також інші команди по всьому світу. Це питання стоїть в порнографічному контенті. Як зробити так, щоб в онлайні ми могли впевнитися, чи є людині 18 років, чи нема 18 років? І ми зараз всім світом ламаємо голову, які ж такі інструменти придумати, щоб ті вікові обмеження перевіряти. Разом із тим підіймаються питання безпеки даних, наприклад, TikTok, які китайська компанія, да, обговорюється питання для того, щоб в Америці, якби американський ринок належав Америці, да, і неможливо було використовувати ці дані. Окремий тренд, який теж обговорюється, це доступ дітей до соціальних мереж, бо зараз він встановлений на віці, на позначці 13 років, і цьому якби нема таких суто біологічних чи психологічних причин. Питання в тому, що більшість компаній соціальних мереж зареєстровані в Америці, і згідно їх законодавства, збір персональних дітей з ціллю маркетингу дозволений лише з 13 років. Очевидно, що всі сервіси, які ми використовуємо безкоштовно, не вони для нас є продуктом, а ми для них є продуктом, бо вони збирають про нас статистику, збирають наші дані для того, щоб далі щонайменше продавати їх рекламодавцям. Тому заборонено по американському законодавству збирати таку інформацію до 13 років дитини. І зараз дуже активно обговорюють, чи треба посилювати ці межі, чи треба збільшувати цей вік. Тому онлайн-світ, він розвивається дуже активно, а ми починаємо обговорювати також питання штучного інтелекту, бо в багатьох програмах, які стосуються захисту дітей в онлайні, наприклад, батьківські додатки, може використовуватися штучний інтелект для перечитування листування дітей замість того, щоб батьки це читали, або ж в програмних забезпеченнях для поліції, для розслідування, теж може використовуватися штучний інтелект для того, щоб швидше передивлятися, наприклад, матеріали. І ще, можливо, одна тема – це інтернет речей. Тобто, коли ми маємо вдома, наприклад, багато пристроїв, які всі під'єднані до інтернету, і яким чином діти взаємодіють з цим інтернетом речей. Тому трендів дуже багато. В Україні ми зараз стоїмо на самому-самому початку цього шляху. Але ж я сподіваюся і впевнена, що в нас є всі шанси стати також одним із лідерів в цьому напрямку. Запрошую вас приєднатися до соціальних мереж проекту. Якщо у вас виникли ще якісь запитання, які ви хотіли б задати, будь ласка, пишіть нам в Фейсбуці Stop Sexting. Ми будемо на всі ці питання відповідати. Закликаю вас спробувати використати уроки, про які я сьогодні розповідала. Якщо ви зрозумієте, що ми можемо якимось чином зробити краще, чи якихось інструментів не вистачає, теж, будь ласка, пишіть нам в Фейсбуці, ми будемо в команді це все обговорювати, розробляти додаткові інструменти. На сторінці в Фейсбуці ви завжди можете отримати інформацію про нові інструменти, уроки, практики, рекомендації, які ми розробляємо. На сторінці в Інстаграмі в нас більше контент для дітей та батьків. На YouTube, як я вже казала, ви можете знайти відеоролики, які можете подивитися самі, щоб отримати додаткову інформацію, або показати дітям. І TikTok, не могли ми пройти повз цей канал комунікації з підлітками. TikTok в нас насправді має найбільшу популярність, більше біля мільйону переглядів, де ви можете на TikTok знайти короткі відео, навчальні відео, які ви можете показувати дітям. Вони повністю освітні, там немає якогось забороненого контенту, але ж діти дуже полюбляють отримувати зараз інформацію в такому дуже цікавому, фановому форматі. І мені здається, що коли ми лякаємо дітей, то ми скоріше їх якби залякуємо, щоб вони нам не розповіли про те, що відбувається, або взагалі не хотіли слухати про цю тему. Коли ми намагаємося поєднати такий більш фановий формат, як TikTok, і таку непросту тему, як безпека, сексуальна безпека дітей в онлайні, то виходять такі класні інструменти, і це допомагає нам легше достукатися до дітей і повідомити їм цю інформацію. Я хочу вам подякувати за те, що ви приділили сьогодні час цій темі. Хочу вірити, що я надихнула вас дізнатися про це більше і поговорити з вашими дітьми про цю тематику. І дуже чекаємо від вас відгуків про ваші практики на нашому Фейсбуці. До зустрічі!